Доброго дня, любі друзі! Здравствуйте, уважаемые друзья! Як же довго ми чекали на цей момент. Мріяли про зустріч з вами. І поки худнув наш календар, ми жили передчуттям про головну подію цьогорічної зими. 10-й ювілейний молодіжний фестиваль «Мистецькі барви». Ще десятиліття тому те, що наше місто стане центром фестивалів, викликало б як мінімум іронічну посмішку. І все ж таки невеличке містечко над Удеєм змогло спростувати цю думку. І те, що це не випадковість, уже 10 років поспіль, незважаючи ні на які обставини та перепони, доводить вируюче фестивальне життя мистецьких барв. Всі ці роки організатором і душею свята залишається засновник та директор фестивалю Олександр Дубовик. Запрошуємо його на сцену. Я всіх хочу привітати з початком найяскравішого шоу свята, яке буде тривати в нашому місті аж 4 дні міжнародного фестивалю «Мистецькі барви». Всім учасникам я бажаю добрих знайомств, веселого настрою, найкращих результатів, а всім присутнім яскраво феєричного шоу. В 10-й раз в ці зимові дні вулиці нашого міста наповнюють посмішки і сміх учасників фестивалю із багатьох куточків України, ближнього і дальнього зарубіжжя, а сценами концертних залів котиться хвиля чаруючого мистецтва, пісні і танцю. Та цього року наш фестиваль особливий ще й тому, що вперше проходить за підтримки Прилуцької райдержадміністрації. Нам приємно запросити на цю сцену заступника голови Прилуцької райдержадміністрації Андроніку Володимирівну Тарасенко. Маю велике задоволення і честь вітати всіх вас на древній, славетній, прекрасній Прилуцькій землі. Вітати гостей і учасників 10-го популярного і престижного міжнародного мистецького фестивалю «Мистецькі барви». Географія учасників цього заходу кожного року розширюється. І ювілейний мистецький захід цього року зібрав талановиту молодь з 13 регіонів України, Росії, Білорусії, Польщі, Китаю, що свідчить про популярність цього фестивалю. А престижності фестивалю, престижність фестивалю сформувало професійне, кваліфіковане, об'єктивне журі, організаційна досконалість і, звичайно ж, сформували атмосфера доброзичливості, яка панує під час проведення цього заходу. Я впевнена, що цей мистецький фестиваль є окрасою культурного життя нашого міста. І впевнена, що ці 4 фестивальні дні збагатять усіх присутніх духовно, подарують мир і злагоду між усіма учасниками фестивалю. Користуючись нагодою від організаторів, хотіла б висловити слова великої вдячності всім небайдужим до популяризації, розвитку і зміцнення української культури, партнерам і спонсорам, які допомагали в організації цього заходу, всім, хто приклав дії і об'єднав зусилля для того, щоб сьогоднішнє мистецьке свято все-таки відбулося. Я бажаю всім присутнім миру, злагоди, добра, всім учасникам бажаю впевнених перемог, журі нових зіркових відкриттів, а фестивалю творчого довголіття і процвітання. Цьогоріч учасники 5 країн та 14 регіонів України
представлятимуть своє мистецтво на розсуд глядачів і компетентного журі, яке, до речі, є інтернаціональним. Тож вітайте в нашому залі журі 10-го міжнародного молодіжного фестивалю «Мистецькі барви». Директор міжнародного молодіжного фестивалю «Мистецькі барви» Олександр Дубовий. Директор міжнародного фестивалю «Морський коник» місто Судак Юрій Діденко. Композитор Олена Селе, місто Бобруйськ, Республіка Білорусь. Заслужений діяч культури Росії, композитор Юрій Зінченко, місто Москва, Росія. Організатор міжнародних фестивалів та конкурсів Мілорад Піліч, Сербія. Та Мілорад доїздить із завтрашнього дня, приступить до напруженої роботи в складі журі. А ваші області на адресу доцента кафедри музичного мистецтва, естради та джазу Харківського державного університету мистецтва імені Котляревського, кандидату мистецтвознавства, співголові журі Наталії Дрожині. Заслужений діяч мистецтв України, завідувач кафедри хореографії Рівненського державного гуманітарного університету, кандидат педагогічних наук, професор, голова журі Володимир Голоцький. Цю сцену голову та співголову нашого фестивалю пані Наталію Дрожину і пана Володимира Годовського. Просимо. Під ваші обласки. Добрий вечір, господа. Очень хочется поздравить всех с этим большим праздником, с 10-м юбилейным фестивалем и пожелать участникам крепости, силы духа, яркого исполнительства и всем занять первое, второе, третье место. С Божьей помощью всем! Ну, как так женщина умеет говорить? А мне не хочется, я уже вас витаю. Ей только хочется, а я вас витаю с тем же фестивалем. По-перше, по-друге, я не можу обіцяти, що всі займуть перше, друге, третє місце. Ну, пожелати, Ромонка. Так, да, ну, ви побажаєте. Отак жінки хочуть того, що не можна все зробити. Я бажаю, щоб ви всі одержали задоволення від того, що ви тут є. Олімпійський девіз. Ви повинні одержувати задоволення від того, що ви берете участь в цьому. Ми от, наприклад, вже беремо участь, я не знаю, я 8 фестивалів відвідую тут. Мені дуже подобається, ще хочу. Я вам бажаю, щоб ви ще приїздили сюди, щоб ви одержували задоволення. А чи перше місце в цьому році, чи перше місце в наступному, чи в минулому році ви одержали. Але ще раз, це не головне. Головне, що ми спілкуємося, одержуємо задоволення. І я візьму на себе обов'язки. Дуже мені сподобалась промова заступника голови райдержадміністрації. Ви правильно все сказали. Ми будемо знайомитися з прилученою, ми будемо пізнавати їх, ми будемо дружити. Дуже хороші слова сказав Олександр Олександрович, але щось вони не сказали головного. Фестиваль об'являється відкритим. І я це проголошую. Дякую, Володимире Михайловичу, пані Наталі. І під ваші оплески. Організатори фестивалю завдячують спонсорам фестивалю – магазину «Ніколь». Мережі магазинів «Ліцей» і особисто директору Людмилі Видай. Телерадіокомпанія «Тім», директор і депутат Прилуцької міської ради Дмитро Барнаш. АТП 17407 і особисто директору Олегу Опанасенку. Магазин офісних товарів «Офіслайн», директор Віктор Джевага. Гастроному «Центральний». Головний спонсор фестивалю «Мистецькі барви» – депутат Чернігівської обласної ради Анатолій Мірошниченко. Ось і відбулося офіційне відкриття 10-го міжнародного молодіжного фестивалю «Мистецькі барви». Тож нехай кожен день цього свята запалює зірки і зірочки на небосхилі творчості і культури. В добру путь, фестиваль! За роботу!